Лише завдяки одному професійному мультипекеру я змогла зробити усі ці страви на повноцінний день. Ранок почався доволі ліниво, тому я вирішила зробити ось такі гарячі бутерброди, які робляться буквально за 5 хвилин. Така страва чудово підійде для великої сім'ї, тому що кожен може обрати свою начинку. Після сніданку захотілося чимось закусити солоденьким, тому я одразу вирішила зробити горішки. Для цього є окрема насадка, тому це зробити буде неважко. Єдине, я трохи облегшила собі життя, тому взяла кокосову згущенку, яку я просто обожнюю, але ви можете зварити і самостійно. Наступив момент обіду, і я одразу зрозуміла, що буде курочка-гриль. Я показала вам два варіанти, можна її порізати одразу або запекти повноцінно, і з цією куркою можна потім зробити що завгодно. Наприклад, салат Цезар або боул з різними начинками. З вечерею я вирішила проекспериментувати і зробити бельгійські вафлі, але не в солодкому варіанті, а саме в солоному. Тісто робиться однаково, тому якщо ви захочете, можна останні вафлі зробити, звісно, і солоденькими. Викладаю на спеціальну насадку для вафель і просто чекаю. Такі хрумкі золотисті вафлі можна з'їсти з куркою або